Збирався лягати спати і ледве не згорів. На Кіровоградщині у селищі Новоархангельськ вогнеборці врятували з пожежі 63-річного чоловіка. Займання у помешканні трапилося близько опівночі. Раптово спалахнула постільна білизна. Внаслідок пожежі чоловік дістав численні опіки. Його каретою швидкою терміново ушпиталили до хірургічного відділення місцевої лікарні. Наразі загрози життю потерпілого немає. О 23:45 пожежу локалізовано та через 5 хвилин ліквідовано бійцями 31-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Новоархангельськ. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.